Перший автограф Нікіта отримав 2 роки тому на концерті гурту «Дзідзьо». Колекціонувати ж почав через кілька місяців після цього. Коли до нас приїжджали народні артисти України Стас Баклан та Олексій Вартинський, я потрапив до них на творчий вечір. І там я вже взяв у них автографи. І вже після цього виникла ідея така, таке хобі. Серед колекції – підписи Ангели Меркель, Єлизавети ІІ. Кожній з них хлопець відправив листа і отримав від них автографи поштою. Хлопець каже, вживу взяти підпис не завжди вдається. Треба дуже понагліти. До нас приїжджав гурт «Антитіла». Вони виступали на нашій площі, і я на них чекав за сценою. Чекав, бачу, вони вже приїхали, і я до них там через натовп, за сценою там ялинки, я із ялинок до них отак, як виходжу, а можна автограф? Вони перелякались, напевно, але автограф дали. Мама Нікіти Вікторія захоплення сина підтримує. Каже, разом ходять на концерти, квитки на які Нікіта купує за власні кошти. Кошти теж на білети свої використовують, що йому дарують дідусі бабусі на день народження. Купляємо букети гарні, квітів, виходить він на сцену, вручають артистам, селфі роблять, також отримує він автограф. Я бачу, як горять очі моєї дитини, які нравиться ця атмосфера. Нікіта зізнався, збір автографів – один із кроків до іншої мрії. У майбутньому хлопець хоче стати актором. Поки ж веде тематичну сторінку у соцмережі. Каже, людям цікава тема підписів відомих людей. Почали підписуватися люди, цікавитися, питати, як взяти автограф, кому там, на яку адресу кому написати. Наразі в його збірці близько 20 автографів. Хлопець планує збирати їх і надалі. Каже, можливо, у майбутньому продаватиме ті, що повторюватимуться. Діана Крахматова, Альона Гайдукова. Новини на Суспільному. Суми.